З вами Анастасія Клименко і команда АТВ. Найважливіші події за тиждень. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Дійшли і до Сумщини. Президент України призначив Миколу Клочка новим головою Сумської облдержадміністрації. Таку інформацію у п'ятницю поширило офіційне інтернет-представництво Петра Порошенка. Нагадаємо, Микола Клочко до цього моменту був головою Сумської обласної ради. Посадовець 1978 року народження закінчив Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка за спеціальністю «Історія та правознавство» та «Англійська мова і зарубіжна література». Навчався в аспірантурі при кафедрі філософії. Паралельно навчався у Київському національному економічному університеті, отримав кваліфікацію магістра з правового регулювання економіки. У 2007 році визнаний кращим підприємцем року в Сумській області. Одружений, має двох дітей. Очолював фракцію «Фронт змін» в обласній раді. Після Революції Гідності отримав посаду голови обласної ради. Був рекомендований на посаду губернатора громадським об'єднанням «Майдан». Таким чином обласна рада лишилася своїх очільників, адже цього тижня за власним бажанням звільнився заступник голови обласної ради Валерій Толбатов. Валерій Толбатов не розповів, чому саме прийняв рішення про складання повноважень, але зазначив, воно повністю добровільне, щире та вже погоджене з головою обласної ради. Звертаюсь до вас, шановні колеги, перший раз, щоб підтримати саме те, що я хочу. Це мій вибір, ніхто мене не давив, ніхто мене не заставляв. Я хочу подякувати вас всіх, хто протягом цього часу довіру мені висказував. Хочу підтримати і громадськість, яка підтримала мою кандидатуру, коли ми розглядали питання в лютому, в складний час, і вони підтримали всіх вас. І у нас був забезпечений спокій, мир. Нікого тут не наклоняли, нікого не били. І це, перш за все, заслуга вас і вашого виваженого рішення і вашої мудрої поведінки. Шини і коктейлі Молотова під Сумською прокуратурою. Під керівництвом нардепа тут мітингували проти призначення заступником прокурора області Сергія Маслюка. Посадовця пов'язують із екс-очільником Сумщини Юрієм Чмирем. Нардеп Олег Медуниця закидає прокурору Сергію Маслюку кришування тіньового бізнесу попередньої влади. Пригадав і нещодавній випадок, коли під час полювання у лісах Конотопщини місцеві активісти разом з айдарівцями побачили за одним столом представників криміналітету, нардепів та правоохоронців. Там було два народних депутата – Куніцин і Молоток. Був Маслюк, був виконуючий обов'язки прокурора міста Гладков, був прокурор міста Шостки Шинкаренко, був Конотопський міжрайонний прокурор Когер. Були два кримінальних авторитета – Полив'ян і Трамадол, з якими народні депутати і працівники прокуратури організовували там собі полювання. Біля прокуратури і Олександр Ревенко. Чоловік постраждав під час зачистки приміщення облради наприкінці січня. Переконує, ніхто із силовиків досі не покараний за злочин. Навпаки, отримують нові посади. Ми вимагаємо відставки Маслюка, а також генеральному прокурору передати побажання, щоб все ж таки вони більш уважніше призначали на такі керівні посади людей і більш детально вивчали їхню біографію. Десятки призначень в Генеральній прокуратурі, які ми не можемо зрозуміти їхню логіку. Я буду говорити прямо, що я переконаний в тому, що такі посади Генеральної прокуратури продаються. Бо інших пояснень, яким чином Маслюк міг стати заступником прокурора області, я не можу знайти. Відповідати на питання мітингувальників виходить виконувач обов'язків обласного прокурора Ігор Задоренко. Як його професійні якості? І в тому, коли я спілкувався з ним, я вважаю, що в нього є достатньо досвіду і життєвого, і професійного досвіду для того, щоб працювати. Нагадаємо, у січні минулого року група молодих сумчан була засуджена за графіті на стінах будинків.
Усі отримали реальні строки за портрети Януковича. Зовсім ніякого політичного пінгрунтя тут немає і бути не може. Тому що коли кидається шашка в кімнату до іноземних студентів і знищується кімната дотла, там, якщо я пам'ятаю, збитки 70 тисяч гривень, то яке тут бути може політичне підґрунтя? Один із засуджених, Ігор Гнатенко, після перемоги Революції Гідності у березні цього року був амністований як політв'язень. Нині Сергій Маслюк так коментує резонансну справу. Подписывали другие работники прокуратуры, и тоже мне, к сожалению, пояснить нечего. Это была тогда прокуратура, кажется, Заречного района. Мы, как городская прокуратура, я был замом городской, надзор за расследованием этого дела не осуществляли. Но вы давали комментарии по этому поводу. И обвинения не поддерживали. В обласній прокуратурі активістів почули. Обіцяють провести перевірку попередньої діяльності Сергія Маслюка. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченка, АТВ. Одиночним пікетом мер Сум привітає Міністерство енергетики з професійним святом, а також передасть звернення міської ради щодо відключень світла в обласному центрі. Бо переконаний, у Кабінеті міністрів не знають про аварійні відключення, а ведуть мову лише про віяльні. В п'ятницю був селектор з Кабінетом міністрів, Геннадій Григорович Зубковів. Не прозвучало жодного разу про аварійне відключення. Звучало тільки віяльне відключення і порушення цього графіку. З членами виконкому ми засідали, прийняли рішення зробити одиночний пікет. Сьогодні Міненерго. Це буде міський голова, який особисто здасть сьогодні звернення міської ради щодо відключення світла в місті Суми. Якщо будуть і далі це робити, відключати, поїдемо тоді всі вже, всім виконкомом. Тиждень мітингів. Більше півсотні пенсіонерів вийшли на центральну площу Сум. Люди виступають проти намірів уряду зменшити соцвиплати та пільги різним верствам населення. Вони проти, аби на них економили. Обурені намірами держави, люди виходять на мітинг. Ми тут, тому що чергова обдираловка, грубо говоря. Наш військових пенсіонерів і пенсіонерів всіх категорій. Якщо буде відмінені льготи, то мені загрожує те, що треба вийти ось сюди на ступеньки і тут мені жити. Тому що моя пенсія не забезпечить проплату тих умов, в яких я сьогодні проживаю. Ми і так на тисячі существуємо. Ну, я проработала 50 років тут. 50 лет, а получает 1200. Можно прожить? Пусть себя снимут все льготы, а не с нас, пенсионеров. Верховная Рада, министры и прочие. И пусть им пенсию назначат, потолок, до 5000, не больше. Дайте им минимальную пенсию, и мы посмотрим на них. И пусть отберут у них маетки, богатство их, все. Пусть они поживут, попробуют на наши. Скандал у Тростянці. На робочому місці побили голову райдержадміністрації. Медики фіксують травми, міліція веде слідство, а свідки події переконують, що побуття – це фікція. На офіційному сайті партії «Свобода» і досі міститься інформація про призначення головою Тростянецької райдержадміністрації Олександра Коплика. Це перший в історії Незалежної України націоналіст, який обіймає керівну посаду в Сумській області. А ось і сам пан Олександр у стінах місцевої лікарні після зустрічі з колишніми побратимами. Вони просили, щоб я залишив своє робоче місце і не заважав іншим особам рішати свої питання. Це наша провідуюча власть, якої були плани на цей рік. І з моїм приходом були всі плани порушені, коли виносили недовіру на сесії. Був райкомонгос. Спочатку були погрози, щоб я туди не... А тепер ми бачимо, що вже пішла сила. Але ж я, поки на посаді, поки я не дам, щоб гроші через райкомонгос куди-то уходили. Олександр Коплик згадує комунальне підприємство «Райкомунгосп». Але в чому полягає корупційна схема, не пояснює. За словами пана Олександра, 12 листопада він написав заяву за власним бажанням про складання повноважень. Та президент і досі її не підписав. Тому він продовжує виконувати свої обов'язки. Була попитка скористуватись відром мусорним і не вийшла. І коли я відбив цю
якщо не так, а спробу, то полетіли кулаки. Як врачі написали, мене закрита черепна мозгова травма, струс головного мозку, забій спинки носа і врачі шкодують ділянки зліва, бокової ділянки зліва. Свідок подій, колишній однопартієць Петро Захарченко, так коментує подію. Ніхто його не бив і не збирався бити. Його просто попросили звільнити те місце, яке він займав. На мою думку, комусь спеціально не залишає свою посаду. Так, коли ми рекомендували його на голову РТВА, сподівалися, що він очолить боротьбу з корупцією. А він навпаки, сам став частиною корупційних схем, розкрадання бюджетних коштів. Що за корупційну схему використовував голова райадміністрації Петро Захарченко, також не розкриває. У ситуації намагається розібратися виконувач обов'язки губернатора Сумщини Іван Боршош. Хочу зазначити, що в будь-якому разі при будь-якій політичній ситуації такі дії не є сприйнятними і вони не є ознакою демократичного суспільства. Конфліктні ситуації необхідно вирішувати мирним шляхом. І, власне, ми обіцяли і прагнемо слухатися букви закону, отже мусимо терпіти один одного, навіть якщо це вкрай важко. Розумію, що спрацювали якісь чинники, ну, скажімо так, не зовсім чесні. Політика була вище закону. Правоохоронці відкривають кримінальне провадження. Близько 9 години 20 хвилин в приміщенні його кабінету, розташованого в будівлі Тресненської районної державної адміністрації, невстановлені особи спричинили йому тілесні ушкодження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. На даний момент проводиться досудове розслідування. У діях відомих-невідомих міліція вбачає нанесення голові райадміністрації навмисних легких тілесних ушкоджень. За матеріалом Суспільного телебачення «Тростенця», «Голос громади», Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. А вже в середу стало відомо, що Олександр Комлик звільнений з посади розпорядженням президента України. Протистояння триває. В міській раді депутати не можуть знайти спільну мову. ЄС європейські суми заявляють про систематичні порушення прав місцевого самоврядування. У відповідь чують обвинувачення у зриві сесій. Негаразди розпочалися у березні, коли на сесію міськради не було винесене питання про саморозпуск. А у липні Олександр Лисенко пообіцяв відкритість і співпрацю між фракціями, але не дотримався слова, говорять представники депутатської групи ЄС «Європейські суми». Та справжній конфлікт розгорівся, коли у порядок денний сесії не внесли низку питань, зокрема про відставку секретаря міськради. Запевняю в тому, що міський голова, мені особисто, та всім депутатам, присутнім в цьому залі на Погоджувальній раді, сказав, що ці проекти в рішення будуть внесені в порядок денний. Це, я ще раз повторююсь, виконавчий комітет, тобто його або переформатування, або відставка. Це відставка секретаря Сумської міської ради. І як наслідок всіх дій перших двох інституцій та інстанцій, це скасування рішення виконкому стосовно підвищення тарифу. Обранці говорять, те, що відбувалося на сесії, є свідченням порушення прав місцевого самоврядування. Це не є протистояння в розрізі Жук-Гончаренко, Жук-Лисенко або Дяденко-Гончаренко, Дяденко-Лисенко. Так неможливо розглядати це питання. Ми виносимо за скобки все особисте. Внутрішні проблеми міської ради досягли такого рівня, що негативно позначаються на життєдіяльності міста, зазначають депутати. Аби покласти цьому край, задіють усі законні методи. Нам залишається або блокувати трибуну, або йти з сесії, або писати листи. Поки що ми обираємо останнє, ми пишемо листи. Ми в першу чергу не виборюємо для себе посади, ми не змагаємося за заступників міського голови, ми не рвемося до влади. Ми навіть відкликаємо голів комісій. Постійних депутатських комісій ми будемо ініціювати відкликання наших голів комісій. Це саме для того, щоб підтвердити нашу позицію, що ніяким чином це не Жук особисто рветься стати секретарем Сумської міської ради. У відповідь секретар міськради Тетяна Гончаренко разом з депутатами різних фракцій вирішила за одним столом оцінити власну роботу за поточний рік.
Міська рада ставила одне таке глобальне завдання. Я особисто, як секретар міської ради, ставила перед собою також одне єдине завдання. Це не допустити розколу депутатського корпусу і не допустити розколу нашої сумської спільноти. І це завдання було в цілому виконано. Сьогодні депутати працюють в депутатських комісіях, депутати працюють в межах сесійних засідань, приймаються рішення. А у постійному зриві сесії і небажанні працювати разом звинувачують депутатську групу Анатолія Жука. Мені неприємно те, що дійсно на сьогоднішній день група чи фракція «Європейські Суми», і я це можу офіційно заявити, що вони дійсно заважають працювати. Працювати не лише тільки Сумській міській раді, вони заважають працювати міському голові. Мовляв, коли обранці знаходять спільну мову всупереч політичним амбіціям, ця група залишається осторонь і заважає повноцінно працювати. Політика політикою, а господарська діяльність господарською діяльністю являється. Тому я б хотів би і бажав би, щоб всі депутати Сумської міської ради задумались, залишилось цієї каденції не дуже багато. У ці складні часи треба не воювати, а працювати на наших сумчан. В умовах такої сильної кризи економічної, соціальної, в умовах війни сьогодні недопустимо сваритися в депутатському корпусі. Треба навпаки працювати злагоджено, працювати на користь нашої громади. Втім, знайти спільну мову так і не вдалося. Це показала остання цього року сесія міськради. На третє пленарне засідання депутати збиралися довго, а обранці з групи ЄС «Європейські Суми» не з'явилися взагалі. Лише один її представник завітав, аби зробити заяву для міського голови. Депутатська група вимагає внести питання про відставку секретаря міськради, виконати обіцянку про розпуск виконкому, а також прийняти участь у засіданні «Європейських Сум» щодо вирішення найгостріших питань. Крім того, обранець обвинуватив Олександра Лисенка у кризі, що склалася у міській раді. Ми вважаємо, що ви дискредитували себе на своїй посаді. Саме на вас у цей момент покладена відповідальність за відсутність порозуміння між депутатами міської ради. Саме ви разом з іншими членами виконавчого комітету, які вже два рази проголосували за підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті, несете відповідальність за загострення соціальної напруги серед мешканців міста Суми. Дякую за увагу. Шановні депутати, я прошу Міський голова запропонував, аби депутат подав проєкт рішення щодо припинення повноважень секретаря міської ради, але цього не сталося. Я вам пропоную, я згоден зараз, без підписи, без нічого, будь ласка, вносьте. Ні, вносьте зараз. Вносьте, я вам даю, будь ласка. Ні, так, ну, беріть, вносьте. Пропонував ось проєкт рішення, шановні, я зараз вношу їх, кажіть, ваші проєкти рішення, якщо вже такий резонанс, якщо ви так вважаєте, що потрібно це зробити, то ось проєкт рішення. Вчора я з депутатами викликав депутатів, кажу, що давайте вносити, я прошу вас підтримати, я буду ініціатором, але хай вони вносять, бо вони сьогодні є виконавці, ініціатори. До речі, ні на жодному проєкту рішення вони не поставили свої підписи. Без європейських сум депутати прийняли зміни до бюджету, направили звернення до Верховної Ради, а також розглянули низку земельних та питань комунальної власності. Дмитро Сімоненко, Наталка Лисенко, Руслан Павло, Віталій Вірченко, АТВ. Близько 30 сумських прикордонників повернулися додому у відпустку із зони АТО. Із трофеями у руках вони сповнені рішучості до останнього захищати Україну. Рідні прикордонників нетерпляче дивляться в бік КПП. Нарешті колона машин з'являється на горизонті. Втомлені, але щасливі чоловіки у камуфляжі виходять з автобусу. Жили в бліндажах, баню собі там построїли, так що да, наші хлопці рукасті, вони для себе зроблять, щоб було і тепліше, і якісь умови, так що нічого. Саме головне, щоб вернулися живі, здорові. І нам більше нічого не треба, і щоб це все кончилось швидше. При зустрічі з рідними, наче не було сотень кілометрів важкої дороги з Донбасу до Сум. Про будні солдатської служби не розповідають, а про дотримання режиму перемир'я з боку терористів говорять. Як вам сказати? В останнє час, да, потіше. Ну, так, взагалі ні. Війна йде. Що вона поки не думає, взагалі закінчиться.
Після коротких обіймів, шикування на плацу і нагородження відзнаками та грамотами тих, хто відзначився у непростих ситуаціях реальної війни. Відзнакою начальника Сумського прикордонного загону, 20 років Сумському прикордонного загону, нагороджується командир групи, капітан Золотарьов. Яна Рибальченко приїхала з Охтирки, щоб зустріти і забрати додому коханого патріота. Він нам нічого не казав. Істинний патріот. Не казав, щоб не волнувались, не казав, щоб... Просто не казав. Казав, що все хорошо, що він їв, що він спав. Ми то розуміємо, що це не так. Ну, живий. Все. З апреля місяця я пішов добровольцем. Першого дня, це вже скільки, раз були, по другому кругу і в госпіталі був. Один з бійців тримає великокаліберну снайперську гвинтівку невітчизняного виробництва. Корт, руська винтовка, отобрана є в російських солдат. Це трофейна? Не у солдат, у найомників. Найомників російських. Да. 12,7 калібру, таким вони воюють проти нас. Ну це вже воно... Це вже ноша, да. Це вже друга командировка з ним вже. Прийнято на вооруження Російської Федерації в 2013-2013. Корт прийнятий 2013. Вові Путіну особисто її представляли. Така гвинтівка, кажуть хлопці, з легкістю пробиває БТР і будь-який бронежилет найвищого класу. Але тепер вони з неї цілять у супротивника. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумські військові приїздять із зони АТО у відпустку і повертаються на фронт власним коштом. Така інформація обурила громадськість. Як насправді наші хлопці дістаються передової, пояснюють посадовці. Застаріле озброєння, спорядження, техніка. Щоб возити особовий склад від Сум до Донецька чи Маріуполя, а це понад 700 кілометрів, в артилеристів просто немає відповідного транспорту. У нас вистачає палива для заправки, але ви повинні розуміти, що палива вистачає для заправки тих автомобільних засобів, які є на балансі в нашій військовій частині. Тобто це машини для перевезення бортові і один автобус. Тому здійснити повноцінне перевезення особового складу за свій рахунок ми здійснити не можемо. А проводити заправку цивільних транспортних засобів заправкою пальним за рахунок військової частини ми також не маємо права. Тому керівництво артполку звернулося за допомогою до Сумської облдержадміністрації та, у свою чергу, до приватних перевізників. Водії, будемо говорити, в порядку оказання благодійної допомоги це все виконують, ну і перевізники з цього ж, відповідно, нічого не мають. Предоставляють свої комфортабельні автобуси, автобуси, які пристосовані не для городських, не міських перевезень, а для міжгородніх перевезень. Комфортабельні, ну, навіть мани, спринтери, еталони. Отже, бійці платять лише за пальне, економлячи на проїзд 300-400 гривень в один бік. З вересня цим скористалася майже 1000 бійців. Переїзд від Маріуполя до Сум в два кінці коштує всього-навсього 200 гривень. Тобто за амортизацію транспортних засобів та на їхнє забезпечення і оплату водіям, кошти не з військовослужбовців не знімаються. Військові та чиновники вдячні і перевізникам, і водіям, які виконують безкоштовні рейси, ризикуючи своїм життям. Адже їхати доводиться на фронт. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. І на війні буває свято. Сумчани готують новорічні подарунки солдатам в зону АТО. Волонтери та активісти вирішили зробити сюрприз кожному сумському бійцю. А це близько 4000 пакунків. Сумнівів, що городяни встигнуть це зробити, жодних, бо з проведення таких акцій Сумщина у лідерах. Ця тендітна жінка працює продавцем у магазині. Але городяни йдуть до неї не лише за продуктами. Під робочим фартухом Галини ховається велике серце волонтера. Кожного дня небайдужі приносять сюди речі та їжу бійцям у зону АТО. Особливі дарунки несуть діти. Що діти нам попередавали, і куклі мутанки хлопцям, і всякі ці. Ну, я ж кажу, щоб хоч чуть-чуть вони згадували і про своїх діток.
ну, щоб їм хоч немножко було тепліше. Аби бійці відчули не лише тепло, а й новорічний настрій, сумчани вирішили підготувати персональні подарунки кожному, хто зараз на лінії вогню. По-народному бурки з галошами, які з Буринського району люди зібрали, волонтер привіз вчора для 8-ї батареї 80 з копійками пар. Ну, плюс ще печенье для солдат, сухофрукти, варенье, носки, ну, в общем, все, що люди можуть. Це за день? Ну, так. Да. Угу. Постараємося немножко шампанського в Новий год їм хоча б, щоб вистріли були мирними. Усе, що вдалося зібрати, везуть на головний склад, де вже кипить робота. Поки одні майструють подарунки, інші несуть провізію. Підтримати бійців, друзів і всіх інших хлопців, які знаходяться в точках гарячих. Ці жінки – звичайні сумчанки. Дехто не спав після нічної зміни на роботі. Але всі, як одна, продовжують працювати. Ми хоча сміни. У нас був мір, просто мір був. Наші сім'ї не боялися, діти не боялися жити. Ми ні за що не боялися. Так був мір. За дві години роботи ось такою компанією вони змайстрували 500 подарунків, які вже за кілька днів триматимуть у руках солдати. Це пакунок новорічний нашим бійцям в зону АТО. Ті хлопці, які в добровольчому батальйоні, ті, що призвані з воєнкомату по повісткам. І хочемо дати, ну, кожен подарунок буде їм лично в руки. Якийсь праздник нашим ребятам треба зробити. Я думаю, їм дуже приємно буде. В них ходять конфети, три мандаринки, теплі носки і чай. Тобто, ну і наша улыбка, наш якби добрий посил для бійців. Тішити подарунками збираються не лише сумських бійців, а й тих, хто разом з ними захищає країну. Тож, аби презентів вистачило на всіх, готують щонайменше 4000 пакунків. Це підніме бойовий дух ребятам, щоб вони чувствовали як можна сильніше нашу підтримку. Це найважливіше. Вони роблять все для нас. Чому ми не можемо зробити щось для них? Поки збирають те, що є, найближчим часом чекають гуманітарку з районів Сумщини. Десяток відважних волонтерів уже наступної ночі поїдуть з подарунками на фронт. На карті їх маршруту – 12 найгарячіших точок, в тому числі Донецький аеропорт. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. Підсумки року таким, як його побачила команда АТВ, дивіться 31 грудня. Ми бажаємо, аби наступний рік приніс у ваше життя лише добрі новини.